Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А що я ще цікавого помітив, пише блогер Дмитро Биков. Розмови начальника штабів США генерала Міллі та головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного проходять останнім часом без Єрмака. Думаю, без зауважень союзників тут теж не обійшлося, бо хто такий Єрмак? Має прілість, володар скріпок, швабра та паперу. Напевно, в оточенні президента Зеленського є люди, які просто погано йому підказують, заявив чиновник адміністрації президента Польщі, пише громадська діячка Марія Парабаша. Ми в Україні всі добре знаємо цих радників Єрмак, Татаров, Шурма. Вони спробували, сформували якусь раніше небачену форму правління, яку називають офісно-президентською. Узурпувавши вплив на президента, скоротили його контакти з людьми з альтернативними точками зору, що призвело до багатьох внутрішніх та зовнішніх провалів, а президент як зачарований чи то не хоче бачити, чи то бачить корупції та провальної діяльності його оточення, розкритикував Єрмака і екс-нардеп Віталій Купрій. Щодо його останніх ініціатив, під вивіскою необхідності фінансування ЗСУ Єрмак придумав хитромудрий план позбавити місцеві бюджети надходжень від ПТФО. Дуже хитро. Сьогодні нардепи проголосували за цю ідею у першому читанні. Невдовзі вже під повним контролем ФСБ ці кошти будуть витрачатися мільярдами на неіснуючу або непрацюючу зброю, виводитися в офшори, що вже було і при Єрмаку беззаперечно буде. При цьому Зеленський всупереч своїх конституційних обов'язків не підписав і не заветував ухвалений Верховною Радою України 1,5 роки тому закон, який розробляв я у частині обов'язкового долучення органів місцевого самоврядування до фінансування заходів оборони. Я вважаю, що треба його шляхом не централізації грошових потоків в руках корумпованої державної верхівки, який не має на сьогодні довіри, а зобов'язати органи місцевого самоврядування виділити певну частину свого бюджету розвитку на оборону. Багата громада десь більше, дотаційна менше, встановити конкретну ставку, але кошти мають направлятися напряму військові частини, як мінімум на рівень бригади і нижче, щоб чиновники Міноборони не могли їх розкрасти. Наприклад, можна передбачити, що місцеві ради, зокрема під час дії правого режиму воєнного стану, забезпечують фінансування заходів і матеріально-технічного забезпечення підрозділів сил оборони у розмірі не менше 30% надходжень бюджетів розвитку місцевих бюджетів. Бюджет розвитку – це кошти, які зазвичай йдуть на ремонти доріг, бруківку, капітальне будівництво тощо. Цифра – це пропозиція, можна і 50%. Тоді при складанні місцевих бюджетів можна спроможна громада Україна не буде пограбована, але обов'язково буде сприяти перемозі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!